Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пуск з Білорусі, 2 Ту-95 розірвало в небі. Ситуація критична, атака не вдалася, хоча тривога не оголошувалась. Як повідомляють відповідні джерела, пуски росіян по даних областях не вдались. У той же час над Калугою рухнув один із Ту-95 через технічну несправність. Прямо після пуску ракети, як передають джерела, Росія офіційно не повідомляє про втрату літака, проте літак знищений повністю разом із екіпажем. Він впав з великої висоти, не дотягнувши до аеродрому, а не виключено. Місцева диверсія, де за допомогою переносного ПЗРК його просто-напросто збили. Що ж, російські стратегічні бомбардувальники можна збивати 3 медотами. Перший – за допомогою ППО, другий – винищувачами. Проте російські літаки не залітають у повітряний простір, який контролює Україна, а запускають ракети з території Білорусі або окупованого Криму. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Збивати російські бомбардувальники можна 2 способами. Це системами ППО, яка у нас стоїть на чергуванні, будь-яку зону ураження якої він потрапляє. І другий варіант – це винищувачі. Винищувальна авіація саме для цього і призначена – для боротьби з бомбардувальниками противника. Але є одне але. Справа в тому, що якщо останні пуски ракет Х-22 з території Білорусі, російські Ту-22М3 залітали у повітряний простір Білорусі, підходили впритул до нашого кордону і робили пуски ракет Х-22, розвертали і летіли. У цьому випадку їх наша ППО може дістати. Ось у випадках, коли, наприклад, Ту-22М3 робили пуски ракет Х-22 з повітряного простору над півостровом Крим, там, на жаль, ми дістати не можемо. Відправити туди винищувальну авіацію, вона потрапить у зону впливу Росії, пояснив військовий експерт. Третій метод – диверсійні групи з ПЗРК на територіях ворога. Росіяни накопичили велику кількість тактичної авіації неподалік кордону з Україною. Західні аналітики говорили про скупчення до 450 бортів штурмової і тактичної авіації. Про це в ефірі 24-му каналу розповів військовий експерт, фахівець з ППО Андрій Крамаров. Він повідомив, що росіяни мали плани щодо авіаційних нальотів на територію України, але їм довелося від них відмовитися. Крамаров повідомив, що основу російських літаків-винищувачів складають Су-30 та Су-34, які практично є однотипними. Різниця лише в тому, що літак Су-34 має більше досконалу систему запуску і може запускатися безсторонньої допомоги. Військовий експерт розповів, що останні 2 тижні ворог уже використовує тактичну авіацію, зокрема, це видно у зведенні Генштабу. Чи не щодня ми бачимо, що є збиті літаки Су-25, К-52, Мі-24, Міг-35. Те, що вони почали використовувати тактичну авіацію, тобто винищувачі, дуже дорогу техніку, це є однією з ознак, що великий наступ, про який нам казали, вже розпочався, додав експерт. За словами Крамарова, зараз можна зробити висновок, що ворог не збирається застосовувати цю авіацію для масованих ударів, а раніше була інформація, що ворог планував здійснювати на території України, де зараз не відбуваються бойові дії, масовані авіанальоти. Кажуть, що відмовилися перш за все пілоти. Генерали такі плани мали, а починаючи від командирів їхніх полків, авіаційних ланцюгів, тощо, кажуть, що просто відмовилися тому, що оцінюючи нашу сучасну систему протиповітряної оборони, це було б просто суїцидом, наголосив військовий експерт. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!